Квіти, що нагадують про війну. У Львові на вулиці Дорошенка з'явилось нове графіті. На ньому зобразили півонію, волошку, тюльпан, хризантему, гвоздику та гіацинт. Ці рослини обрали не випадково, адже їхні назви використовують в зоні бойових дій для позначення артилерії. Так, активісти хотіли нагадати, що війна триває. Малюнок ще не завершили, зокрема, планують зобразити портрет Василя Сліпака, оперного співака, який пішов добровольцем на фронт і загинув там від ворожої кулі. Квіти – це ще є символічно, якщо є людина, яка загинула, до неї в пам'ять кладуть квіти. Ми таким чином поклали квіти, а от ті, які стосуються війни. То цікава інсталяція, вона показує проблему, яка в нас є в нашому суспільстві. Тому що не всі живуть війною, не всі розуміють, що завтра, післязавтра воно може бути тут.